Попри скруту останнього часу організаторам, хоча і не без труднощів, та все ж таки вдається кожного разу запрошувати до себе юних мушкетерів передкадетського віку помірятися силами у Дніпропетровську. Ось і цього разу схрестити рапіри до нашого міста завітали практично усі найсильніші на сьогодні вітчизняні спадкоємці слави легендарного француза Д'Артаньяна, цієї вікової категорії з міст Ужгорода, Хмельницького, столиці України і Київської області. Звісно, своєю командою були представлені і господарі. Окрім змагальної складової, за підсумками якої традиційно визначаються переможці і призери турніру, тренери і фахівці прискіпливо придивлялися та оцінювали можливості практично усіх, хто брали участь у поєдинках на доріжках. Адже вже наступного року на кращих з них очікує відбір до збірної України, яка візьме участь у чемпіонатах Європи і світу. Ребята довольно-таки показывают неплохой уровень фехтования. Мы надеемся в этом году, что наши днепропетровцы Дима Гаврилов и Володин Алексей покажут хорошие результаты, так как уже в прошлом году Володин был третьим на этом турнире, мы надеемся, что улучшит результат. Ну и Гаврилов, соответственно, попадет в призы, или, как даст нам Бог. Всевишній, дякувати йому цього разу, не відвернувся від підопічних тренера, які завоювали відразу 2 нагороди. Так Олексій Володін став бронзовим призером. Хлопчина говорить, що вдома традиційно і рідні стіни допомагають. Ти відчуваєш підтримку своїх уболівальників, пропадає геть мандраж, на кожен поєдинок виходиш на 100% зосередженим і налаштованим на боротьбу до переможного завершення. В принципе, дома просто понимаешь, что тебя поддерживают, все за тебя болеют, и это просто мандраж убирает в сторону, и ты сосредотачиваешься и начинаешь выигрывать. Даже если там бывает пропускаешь уколы, то все равно вытаскиваешь. Бронзову нагороду Олексій розділив з Богданом Пневчуком з Білої Церкви. Срібну медаль виборов Денис Коротний з Києва. А перемогу на турнірі вперше за всю коротку 4-річну історію його існування та проведення святкував інший вихованець В'ячеслава Агалакова Дмитро Гаврилов, що дає нам усім гарну надію і перспективи на те, що вже у найближчому майбутньому ми маємо можливість розраховувати на нових послідовників наразі вже легендарного дніпропетровського мушкетера Богдана Нікішина.